Вже цього місяця плата за дитсадок для батьків-дошкільнят зросте. Із подорожчанням продуктів збільшується і вартість харчування у дошкільних закладах. Освітяни кажуть, такі заходи – необхідність. І спрямовані на те, щоб малюки споживали якісні продукти. Харчування у дошкільному закладі є триразовим – сніданок, обід і полуденок. Обід в основному є продуктами м'яса чи риби. Риба два рази на тиждень, м'ясо щодня, молочні продукти так само є постійно, творог так само використовується. Освітяни переконують, харчування дітей у дошкільних навчальних закладах Івано-Франківська збалансоване і поживне. Продукти закуповують у перевірених постачальників за наявності відповідних документів. Потім їх додатково перевіряють працівники дитсадка, кваліфікована медсестра, шеф-кухар і завідувач. І тільки тоді продукти обробляють і у готовому вигляді подають на дитячий стіл. Навіть найменшенькі у дитсадку мають свої улюблені страви і з нетерпінням їх чекають. Адже за час ігор і різноманітних занять діти втрачають багато енергії. Щоб її поповнити, потрібне якісне вітамінізоване харчування. Моя любима справа – сирна запіканка. Я люблю борщик, зубку, запіканку і ще люблю соломки. І дещо люблю дуже багато зубу. Картоплю, м'яско. Раніше таке задоволення для батьків, чиї діти відвідують старші групи, коштувало 6,20 і 4 гривні для малюків ясельок. Тепер дорожче. Чиновники пояснюють, згідно постанови Кабінету міністрів, плата за харчування у дитсадках може змінюватися щорічно рішенням виконавчого комітету і сесії міської ради. В цьому році з 1 січня розмір плати, батьківської плати за харчування дітей, він складатиме 8 гривень, це для дітей від 3 років до 6 років, для дітей ясельної групи він буде менше, там трошки більше 5 гривень. Я би хотів десь відзначити, що батьки платять в дошкільних закладах тільки за харчування дітей, не за перебування, а тільки за харчування. І треба сказати, що це є половина вартості харчування. Другу половину, тобто 8 гривень, це кошти йдуть з міського бюджету. Оскільки цього подорожчання не уникнути, залишається прийняти його з надією, що діти й надалі харчуватимуться якісно. А батькам, які тільки не готують дитину до садочка, варто звернути увагу на домашні обіди. Єдина проблема, що батьки, на жаль, вдома не годують дітей так, як годують у дошкільному закладі. І тому зараз, коли ми приймаємо дітей у дошкільний заклад, особливо я наголошую на тому, що кожна мама повинна готувати їжу для дитини як найбільш наближену до раціону дошкільного закладу. Тобто має бути присутня і капусточка тушена, має бути і бурячок, має бути якесь і щось квашене.